припинити провокації і залякування. У НАТО застерегли Росію від подальшого загострення ситуації на Донбасі. Медична система на межі. У МОЗі, кажуть, більшої кількості ліжок із киснем дати не можуть. Уразливий Фейсбук. Кібернапад на соцмережу відкриває простір для нових хакерських атак та афер. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Українському війську знову втрати. Двоє наших оборонців загинули на сході минулої доби. Неподалік Золотого 4 на Луганщині військовослужбовець зазнав смертельного поранення зі стрілецької зброї. Ще один армієць убитий біля Авдіївки. Усього минулої доби 7 атак з боку бойовиків. Окупанти прицільно обстрілювали позиції ЗСУ з великокаліберних кулеметів та протитанкових гранатометів. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомили представники ОБСЄ. Напередодні п'ятьох раніше поранених бійців із передової доправили до Дніпра. Двоє з них у тяжкому стані. У мобільному шпиталі армійцям надали першу допомогу та прооперували. Далі доправили у лікарню імені Мечникова. Найважчий Олексій перебуває у реанімації. Він поранений в живіт під Красногорівкою. Сталося це вночі проти суботи. Тяжелий, поки в реанімації політравми. Лічим. Надеемся, что он обязательно выживет. Ранение в живот – одно из самых опасных ранений войны, потому что просчитать все последствия очень трудно. Наша знімальна група побувала на передових позиціях армійців неподалік Донецька. Подробиці далі. На горизонті зруйнований Донецький аеропорт, а навпроти, в зоні прямої видимості, ворожі вогневі точки. Але вдень бойовиків побачити майже неможливо. Ховаються. Це передові позиції неподалік Авдіївки. Днями на цій ділянці фронту був потужний бій. Зранку вони як почали. І цілий день. То ж тоді позаймалися. Під час обстрілу відбулося загорання сухої хрови. І тепер видимість стала набагато кращою. Водночас бойовики активно застосовували важкі калібри. До нас тут таке тільки стрілкотня була, прилітало, а так там більше било, гасились там. Мінометний обстріл був 82-й, 120-й там. Дошкуляє бійцями бруд під ногами. Спочатку від талого снігу, тепер від рясних дощів. Чорнозем перетворився на суцільне багно. Хлопці жартують, що в таких умовах вони вже не просто піхотинці, а навіть морські піхотинці, бо більшість відстані по цих окопах ти майже не ходиш, а плаваєш у рідкій багнюці. Та навіть за таких складних умов наші військові вміють змусити супротивника швидко рухатися. Вони перебігають по окопам туди-сюди. Слухайте, як зараз взагалі можна бігти по окопам? Мені здається, що... Можна, да. Так як ходить, тільки бігати. Як перепочати, будеш бігти. З Донецької області Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Україна не відновлюватиме переговори у Мінську щодо Донбасу, натомість шукатимуть для діалогу іншу країну. Про це заявив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Він наголосив, що українська делегація у тристоронній групі не поїде до Мінська після завершення пандемії через ворожу риторику Білорусі. Оскільки держава перебуває під впливом Росії, довіри їй немає, зазначив Резніков. Нагадаю, торік Олександр Лукашенко назвав Україну форпостом політичних провокацій. У НАТО застерегли Росію від подальшого загострення ситуації на Донбасі. Прес-секретар Альянсу наголосив, організації надалі підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, а військова активність РФ підриває всі зусилля із деескалації. Пояснити провокації неподалік українського кордону закликали Росію і США. Речник Держдепу Нед Прайс зазначив, Сполучені Штати стоять пліч-о-пліч із Україною перед спробами залякування з боку Москви. І
До коронавірусних новин. Понад 13 тисяч нових інфікувань ковідом. Минулої доби в Україні 430 людей померли від ускладнень, ушпиталили напередодні 2,5 тисячі хворих. Найвищі показники поширення коронавірусної інфекції у Києві, на Одещині, Львівщині та Харківщині. Нині у лікарнях перебуває понад 47 тисяч українців, які борються з ковідом. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, державна медична система вже не витримує такого навантаження. На сьогодні спроможності щодо збільшення ліжок з киснем вичерпані. Ми збільшили вже кількість ліжок і потужності нашої медичної системи до просто неймовірних цифр. В нас ліжок з киснем в країні складає, кількість ліжок з киснем складає більше 67 тисяч. І це вже ми дійшли до такого певного такого приділу, бо певної межі і збільшувати далі просто немає куди. На Хмельниччині відзавтра суворий карантин. На межі червоної зони область балансує вже тиждень. Щодня там додається понад тисячу нових хворих і стрімко заповнюється лікарні. Днями туди привезли єдиний в Україні мобільний шпиталь. Де його розгорнули та коли там зможуть приймати перших пацієнтів, розкаже Сніжана Сидорук. Це так званий мобільний госпіталь для лікування хворих з COVID-19. Він такий єдиний в Україні. Нині його облаштовують у місті Славута. Мобільний шпиталь прибув на Хмельниччину минулої п'ятниці. Це та сама автономна лікарня на 120 ліжок, яка донедавна була в Богородчанах на Івано-Франківщині. За вихідні встановили намети для хворих, звели приймальне відділення та блок інтенсивної терапії. Нині опоряджують територію. Шпиталь розмістили на території місцевої лікарні. Медзаклад захлинається від потоку хворих. Ковідовських цих багато. Возимо і возимо. Ця лікарня єдина в місті. Вона обслуговує понад 60 тисяч жителів Славутської громади. У медзакладі для ковідних пацієнтів відвели 120 ліжок. Але і ці місця швидко закінчуються. 102 хворих – це підтверджених і непідтверджених разом. Загруженість вже досить висока. Ще є 18 вільних місць, але якщо такими темпами піде, то воно дуже швидко за тиждень може заповнитися ці місця. Аліса до лікарні привезла бабусю. Пенсіонерка не може дихати, на яку недугу хворіє. Поки що невідомо, чекають результатів ПЛР-тесту. То, звичайно, переживаємо, бо аби вистачило всім місті кисню, саме головне. Шпиталь облаштовують державним коштом. Хворих у ньому лікуватимуть медики зі Славутської лікарні. Нині її директор ламає голову, де знайти у медзаклад «Просто неба» 40 працівників. У нас одна бригада вже сформована, 20 людей ми вже підібрали. Вони готові приступити хоч завтра до своєї роботи, якщо будуть хворі. Друга бригада в стадії комплектації. Саме головне, що є лікарі. Лікарі, а не вистачає зараз молодшого медичного персоналу. Світлана Фіщук – одна з тих медиків, які працюватимуть у цих наметах. У жінки понад 20 років досвіду. Каже, погодилась без вагань. Має хтось працювати і це робити. І тут можуть опинитися ми, наші рідні, наші близькі. І хтось таки має це робити. Але все, що в нас не змагається, я думаю, ми будемо робити. Коли в госпіталі прийматимуть пацієнтів, ніхто сказати поки що не може. Рятувальники кажуть, мобільна лікарня вже готова на 90%. Офіційно відкрити її планують 7 квітня. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Цього тижня МОЗ підпише новий контракт на постачання протиковідної вакцини. Про це повідомив очільник відомства Максим Степанов. Йдеться про закупівлю 10 мільйонів доз препарату, якого саме Степанов не уточнив. Нині Київ очікує надходження 22 мільйонів доз, 8 мільйонів з яких гарантовані програмою COVAX. За час протиковідної імунізації в Україну першу дозу вакцини отримали 304,5 тисячі громадян. Лише двох людей щепили двічі. У Києві суворий локдаун розпочався напередодні. Зачинені дитсадки, школи, торговельні центри та ресторани. А проїзд у транспорті лише за спеціальними перепустками. Їх видали 400 тисяч. Ще 100 тисяч мерія пообіцяла надрукувати додатково. Ті, кому дозволів не дісталося, добираються на роботу як можуть. За дотриманням карантинних обмежень у столиці пильнують 2 тисячі правоохоронців, поліцейські, нацгвардійці та муніципальна варта. Найбільше, де поліцейських задіяно, це по громадському транспорту. Ми розуміємо, тому що люди в перші дні
все ж таки намагається без цих спеціальних перепусток приїхати. Не всі, можливо, там знали, тому ще раз кажу, поліцейські в першу чергу проводять роз'яснювальну роботу, ну і контролюючі функції допомагають персоналу громадського транспорту. І вже з'явилися торгівці нелегальними спецперепустками на транспорт. У Києві, зокрема, затримали 18-річну дівчину, яка їх продавала. Нині правоохоронці з'ясовують, де вона взяла бланки і печатки. Спіймали на гарячому. 18-річна студентка вирішила підзаробити і по 200 гривень прямо на зупинці продавала спецперепустки для проїзду в громадському транспорті. У цієї жінки було 100 перепусток. Тому ми перевіримо, де вона в першу чергу і взяла. В неї були бланки установ, тому що сама перепустка не дійсна без такого бланку з мокрою печаткою установи. Це саме були довідки про працевлаштування в одній зі столичних лікарень, до якої дівчина не має жодного стосунку. Де ж вона їх узяла? У відділку розповіла, що замовила через інтернет. І сама за них нібито заплатила 5 тисяч гривень. Правоохоронці нині встановлюють співучасників. Принаймні, візуально вони виглядають як справжні перепустки. Стоїть мокра печатка відділу кадрів цієї медичної установи. Але справа в тому, що інше підприємство замовляло начебто як для своїх співробітників. Яким чином вони опинилися у цій студентці, ну, наразі має встановити слідство. Продавала їх студентка і через соцмережі. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Підробка документів». А за це загрожує штраф 17 тисяч гривень, арешт на півроку або обмеження волі на 2 роки. Відповідатимуть і ті, хто підробленою перепусткою скористається. Якщо вони використовували цей квиток, то, ну, відповідно, є відповідальність, в тому числі кримінальна, за використання підроблених документів, тим більше, що це буде вчинено умисно. Поліція вже розслідує кілька схожих справ. Анна Каменєва, Віталій Коваленко, телеканал «Інтер». США запроваджують санкції проти Туреччини за співпрацю з Росією. За словами держсекретаря Ентоні Блінкена, кілька років тому Анкара уклала велику угоду з російською компанією, яка входить до складу оборонного чи розвідувального сектору уряду РФ. Цей документ підпадає під закон про протидію противникам США за допомогою санкцій. Самі обмеження стосуватимуться турецького управління оборонної промисловості, а також 4 його керівників. Їм заблокують активи і заборонять в'їзд до Сполучених Штатів. Санкції наберуть чинності вже від завтра. Президент США звернувся з балкону Білого Дому до американців із великоднім посланням. Джо Байден наголосив, сподівається, що вже наступного року люди святкуватимуть Великдень без карантинних обмежень. До звернення президента долучилася і перша леді країни. Великдень – це свято радості і воскресіння. Та цьогоріч ми ще не можемо відзначати його так, як звикли, з родинами і друзями. Бо вірус нікуди не зник. Втім, ми знаємо, що вихід із цієї складної ситуації вже близько. У світі минулої доби майже 470 тисяч нових заражень ковідом, найбільше в Індії, США та Туреччині. Напередодні проти локдауну мітингували в Берліні. Кількасот учасників вимагали скасувати карантинні обмеження. Вони, на їхню думку, порушують права людини. Протест був мирний, а в Міжнародному валютному фонді задля боротьби з ковід виділять третій транш допомоги бідним країнам. Його отримують 28 держав, їм також спишуть частину боргів. У Німеччині пришвидшили темпи вакцинації населення. Від сьогодні щеплювати зможуть і сімейні лікарі, а військові у центрах Бундесверу ін'єкції роблять цілодобово. Більше розкаже Тетяна Логунова. Під час великодніх свят німецькі центри вакцинації працювали в посиленому режимі, щоб імунізувати якнайбільше людей і зупинити третю хвилю епідемії. Ми приємно здивовані, що стільки людей, попри свята, прийшли на щеплення. До того ж, заздалегідь, щоб вчасно отримати свою дозу. Так само людно було в центрах вакцинації в усіх регіонах Німеччини. Щеплення – це подарунок, який я роблю собі на Великдень. Це шанс стати більш вільними, адже захищена людина зможе швидше повернутися до звичного життя.
Зробити щеплення можна було і вночі, щоправда, лише в центрах вакцинації Бундесверу. Військові вирішили імунізувати людей цілодобово. Вірус атакує нас і вдень, і вночі, тому й боротьба з цим ворогом має тривати цілодобово. Що швидше ми імунізуємо людей, то скоріше повернемося до нормального ритму життя. Бундесвер хоче допомогти, і ми готові вакцинувати 24 години на добу, 7 днів на тиждень. До вакцинації долучаться і сімейні лікарі. У перший тиждень вони отримують від держави 1 мільйон доз сироватки і зможуть запросити на щеплення пацієнтів, які, на їхню думку, належать до груп ризику. Що більше препарату в нас буде, то більше сімейних лікарів зможуть запропонувати своїм пацієнтам щеплення від коронавірусу. І тоді ми досягнемо високих темпів вакцинації – кілька мільйонів ін'єкцій протягом тижня. Мета уряду до кінця квітня – імунізувати 20% населення країни. Вакцинованим уже пообіцяли привілеї. Їх звільнять від обов'язкової самоізоляції після закордонних подорожей і дозволять відвідувати магазини та перукарні, не здаючи тесту на коронавірус. Тетяна Логунова, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Після 5 місяців суворого карантину в Греції відкриваються магазини. Окрім продуктових, працюватимуть і крамниці роздрібної торгівлі. Але за ними, за новими правилами, щоб зайти у торговельну залу, треба спершу записатися на конкретний час. На шопінг також встановили ліміт не більше, ніж 3 години. Послаблення влада запроваджує, щоб підтримати бізнес і допомогти економіці. Хоча кількість нових інфікованих в Україні за останній місяць стрімко зросла. Пом'якшують карантинні обмеження і в Португалії. До навчання повернуться учні середньої та старшої школи. Для індивідуальних тренувань відчиняють спортзали. Ресторанам і кафе дозволили приймати відвідувачів на терасах. У будні до 22 години вечора, а у вихідні та свята лише до обіду. В інший час можна подавати страви на виніс. Відновлюють роботу також і заклади культури. Сьогодні особливий день. Нарешті відчиниться замок. Для нас це важливо. Ми всі раді повернутися до роботи. Крім того, у нас є велика перевага. Більше як 90% нашого музею розміщені просто неба. Мати дворічного Мирона з Краматорська просить про допомогу. У її сина рак. Хлопчика вже прооперували. Подальше лікування погодилася провести одна з клінік Іспанії. Тамтешні медики дають шанси на повне одужання, але для цього потрібно 273 тисячі євро. Для родини хлопчика така сума непосильна. Лікарняні стіни Дніпропетровської обласної дитячої лікарні замінили маленькому Миронові з Краматорська домашні стіни. Мирошка. Как трактор делает? Покажи, что тебе включит. Сейчас ему, как обычному ребенку, хочется весело проводить время, веселиться, но, к сожалению, у него не всегда есть силы. У него постоянно падают показатели крови. У него низкий гемоглобин, низкие тромбоциты, он слабенький. Как только появляется хорошее настроение, он сразу пытается веселиться, смеяться, играться. Нещодавно Малюкові поставили страшний діагноз – рак 4-ї стадії. Лікарі виявили велику пухлину біля лівої нирки. Опухоль розпространена, це 4-ї стадія. У нас маються метастази в різні частини тіла. У дитини маються метастази в костний мозок, метастази в плечову кость. У дитини виставлений діагноз 4-ї стадія нейробластоми. Група високого риска. У Дніпропетровській обласній дитячій лікарні саму пухлину вже вирізали. Мирон пройшов 2 курси хіміотерапії. Уже час проводити 3-й курс. Та почати медики не можуть через погані аналізи. Ірина, мама Мирона, зв'язалася із закордонними фахівцями. В одній з клінік Іспанії готові допомогти врятувати життя хлопчика. Вони дають нам дуже великий процент на ремісію і шанси виздоровити моєму малышу, якщо ми пройдемо у них це лікування. Але це лікування дуже дорогое. Воно стоїть порядка 273 тисячі євро. В нашій сім'ї таких грошей просто немає. Я просто хочу обратиться ко всім неравнодушним людям, щоб допомогли мені спасти моєго дитину. Ми будемо благодарні всю свою життя. У малыша ще ціла життя впереді. Мирон – довгоочікувана і єдина дитина в сім'ї, тому батьки щосили борються за його життя і просять допомоги небайдужих. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро.
Допомогти врятувати Мирона може кожен. Банківські реквізити батька хлопчика ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Найбільше в історії витік інформації з Фейсбуку. Кіберзлочинці отримали біографії, адреси і телефони понад 500 мільйонів користувачів, зокрема, із України. Злили навіть мобільний самого Цукерберга. Чим це загрожує, розкаже Дмитро Онопченко. Все, що ми з вами тримали тільки для друзів. Дата народження, місця, де бували, сімейний стан, дані про стосунки, імейли та номери мобільних телефонів. Інформація про 533 мільйони користувачів соцмережі через вразливість програмного забезпечення Фейсбуку потрапила до рук хакерів. Це дані людей зі 106 країн світу, 32 мільйонів американців, 11 мільйонів британців і сотень тисяч українців. Весь цей архів кіберзлочинці виклали на хакерському форумі і пропонують тепер купити доступ. До того ж, за символічну суму. До 50 доларів за дані користувачів з однієї країни. І в цьому величезна небезпека, адже відкриває простір для дій усіляких шахраїв, для нових хакерських атак, для зламів і для банківських афер. У Фейсбуці цей скандал докладно не коментують, лише виправдовуються. Мовляв, витік стався через вразливі системи, яку вони ще у 2019-му знайшли і знешкодили. Тобто, кажуть, дані застарілі. Проте американська преса із посиланням на джерела в експертних колах повідомляє, що додатковий злам бази даних Фейсбуку міг статися і цього січня. Отже, хакери мають досить свіжу інформацію. Наприклад, до них потрапили особисті дані, зокрема, актуальний мобільний телефон засновника соцмережі Марка Цукерберга. Експерти із кібербезпеки Дейв Волкер навіть опублікував його у Твіттері, закривши останні цифри. Іронія в тому, що Марк Цукерберг, на жаль, теж постраждав від цієї атаки. І якщо журналісти б'ються, щоб отримати коментар від власника Фейсбуку, то може тепер йому особисто зателефонувати, взявши номер із викрадених даних. Ну, а найбільша небезпека зовсім не в тому, що стали відомими номери мобільних телефонів, їх і змінити можна, а зовсім не в майбутньому розсиланні спаму, його можна заблокувати, а в тому, що в Америці називають новим терміном – social engineering attacks – атаки за допомогою соціальної інженерії. Це коли хакери зламують не пошту, а долі. Входять у довіру до людей, видаючи себе за іншу особу, старого друга чи давнього знайомого, спілкуються, а потім надсилають файл, який відкриває повний доступ до твого комп'ютера, а далі шантажують. З даними, які злили з Фейсбуку, зробити це буде значно легше, тож людей тепер закликають бути максимально пильними. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Париж зі столиці світової моди може стати ще й головним осередком музики, щоправда, вуличної. З весняним потеплінням дедалі більше виконавців влаштовують свої міні-концерти. Як дивують і що грають – далі в сюжеті. Ви наша єдина аудиторія сьогодні, тому це зворушливо. Дякую, що ви тут. Саксофон, труба, гітара, а подекуди навіть контрабас. З першим весняним теплом вулиці Парижа заполонили вуличні музиканти. Дивують не лише різноманіттям інструментів, а й жанром співів. Попри суворі карантинні обмеження, довкола музикантів збирається натовп слухачів. Дехто досі сумлінно дотримується соціальної дистанції. Водночас біля великих музичних гуртів облаштовують цілі танцполи. Таке відчуття, ніби ми оживаємо. Ми не робимо нічого поганого, просто розважаємося, танцюємо. Відчувається, що музиканти просто живуть цим. Видно, що вони хочуть нас, перехожих, хоч трішки ощасливити. Протягом року пандемії за культурними заходами однаково сумують як самі артисти, так і слухачі. Перехожі розповідають, що їм бракує музичних подій. А такі місцеві перформанси під час карантину, хоч і ненадовго, та все ж можуть розрадити. Коли ми бачимо, як наші слухачі розцвітають, це змушує і нас цвісти. Особливо сьогодні. Люди дуже спраглі до живої музики. Дехто не чув її вже понад рік. Нам надзвичайно бракує музики та культурних подій. Карантин людям уже набрид. Тому, думаю, музиканти приносять багато щастя та бадьорості кожному. І хоча вуличні концерти, навіть не багатолюдні, часто розганяє поліція, для музикантів це можливість отримати мінімальний заробіток, а для слухачів – трішки розвіятися.
Ми відчуваємо, що людям потрібно. Вони хочуть ходити на концерти, у кінотеатри, дивитися шоу. Та сьогодні це можливо лише на вулиці. Почувши звуки, люди спочатку вагаються. Це не порушення правил. Ми можемо зупинитися і трохи послухати. Наразі у Франції діє вже третій локдаун. На вулицях можна перебувати лише в масці та в оточенні не більше ніж 6 людей. В країні діє комендантська година. Закривають садки, школи та університети. Відчиненими залишаться лише продуктові крамниці. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.